Анна Мовчан живе у багатоповерхівці на вулиці Бузника в Заводському районі міста. Каже, про здороження цін на воду дізналась від знайомих. Куди ще, я не можу зрозуміти, тому що і так вже достатньо. У мене двоє маленьких дітей. Вода потрібна завжди, тому що маленькому 4 місяці, тобто постійно ми його купаємо, миємо, кашу ми даємо, підмиваємо, тобто вода потрібна. І так, слава Богу, виходить, ну, кубов до 20 виходить, тому що сім'я невелика, але все одно. А зараз буде ще більше, я не знаю, що робити. У мене муж і так на заробітках. Дівчина говорить, вже зараз намагається заощаджувати та використовувати менше води. Стараємося не так часто купатися. Малюка знімаю, що підмити його там хоча б 2 рази на тиждень, 3 рази на тиждень набрати йому ванну, щоб він поплавав, покупався. Старша донька теж раз на тиждень набираємо ванну, тому що школа десь повинна. А так швидко, душик, економно. Зараз сім'я Анни в місяць за воду сплачує 200-250 гривень. Це і так тяжко. Крім води є ще інші, і світло, і газ, і от зараз опалення піде, опалення у нас теж дороге. І в тому році у нас виходило до 2000, а в цьому році я взагалі не зрозумію, якщо ще воду підіймуть. Директор Миколаївського комунального підприємства «Миколаївводоканал» каже, тариф на централізоване водопостачання та водовідведення зросте на 1 гривню 76 копійок. З підвищення пов'язано основні фактори – це підняття вартості електроенергії, а також підняття заробітної плати згідно галузевих умов, за галузевої угоди, яка була укладена між профспілками та Міністерством регіонального розвитку. Тариф зростає для багатоквартирних будинків на 53 копійки, для приватного сектору – на 1 гривню 76 копійок. Тариф на водопостачання та на водовідведення зростає відповідно на 1 гривню 3 копійки, на водовідведення – на 1 гривню на 73 копійки. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.